підготовки закладів охорони здоров'я до наступних хвиль, і особливо тої, якої очікується щодо мутації штаму, штам Дельта. Тому, шановні колеги, нам розслаблятися нічого, нам треба дуже активно дивитися всі процеси, які відбуваються, лікувальних закладів. Зараз помінялися вимоги до самих лікувально-профілактичних закладів, вони міняються. Сьогодні стоїть завдання, що ми не лише під ковідні ліжка, але в цілому, там, де визначені ковідні лікарні, треба переглядати і дивитися, щоб забезпечити 100% кисню. Було дуже акцентовано увагу щодо проведення моніторингу і стану роботи в осередку. І запропоновано те, що сьогодні на рівні держави працюється механізм, всі ті, хто захворів і контактний, будуть вноситися в програму дій.